Зіткнення лоб у лоб, ймовірно, найстрашніше, що може трапитися на дорозі, тим більше, якщо швидкість руху висока. В Україні причиною лобових зіткнень нерідко стають погані дороги, втім найсерйознішою, ганебною причиною таких аварій є пияцтво. Як відомо, якщо водій за кермом п'яний, навіть якщо і випив він небагато, його реакція помітно знижується і в екстремальних ситуаціях він не здатен швидко реагувати. А тому є потенційною загрозою на дорозі, як для самого себе, так і для інших учасників руху. Саме аварія лоб у лоб сталася ввечері у Києві на вулиці Електриків. Двосторонній рух. Легковик Кія їде у напрямку Подолу, автомобіль Міцубісі йому назустріч у сторону Оболоні. У якусь мить відстань між машинами стає мінімальною. Удару уникнути було майже нереально. Водій Міцубісі не встиг би миттєво від нього сховатися. Я виїхав на стрічку і завершили бойове столкновення з автомобілем Міцубісі. Патрульні припускають, водій Кія, ймовірно, не впорався з кермуванням. Його автівку викинули зі своєї смуги руху на зустрічну. Втім, копи тут же пояснюють, чому чоловік міг не втримати кермо в руках. Управляв Кія п'яний водитель, около 2,8 проміли. 2,8? Да, сильно п'яний. Нічого собі. Тобто він драйвер пройшов на місці, так? Да, драйвер пройшов. Рівень алкоголю в крові водія зашкалював. У 14 разів перевищував норму. Втім, сам кермувальник Кія, якому на вигляд років 40, навіть не спромігся пояснити, чому дозволив собі сісти за кермо п'яним. А от пояснень відмовився, так і написано пояснень. Відкривався від пояснення, сказав, ну так вийшло. Якої сили був удар, можемо оцінити лише з пошкоджень Міцубісі, адже автомобіль Кія одразу забрали на штрафмайданчик. У Міцубісі спрацювали подушки безпеки, що вберегло водія від травм несумісних з життям. Якби не парадоксально це звучало, водія Шкія, за словами поліцейських, врятував його стан. Тіло було розслаблене і удари не стали фатальними. Втім, обох кермувальників забрали до лікарні. Загалом, від початку року в Україні з вини нетверезих водіїв сталося більше ніж 1500 аварій. За офіційною статистикою Управління безпеки дорожнього руху, у так званих п'яних аваріях загинуло 194 людини, більше 2000 водіїв, пасажирів чи пішоходів були травмовані. В усіх деталях автопригоди на вулиці Електриків у Києві ще доведеться розібратися слідчим. Вони й назвуть остаточну причину ДТП.